за місяць дуже багато відбулося в місті Сміла. І останні події, які ми робили, виходили, блокували котельні, блокували відключення опалення. Наша нічна сесія принесла результат. Сміла Енергоінвест принесла лист про те, що вони просять розірвати договір про спільну діяльність і створити комісію по передачі майна і всього іншого. Таким чином, з завтрашнього дня ми організуємо комісію, яка буде займатися передачею. І думаю, що з 1 січня ми будемо вже офіційно Сміла Комунтеплоенерго надавати послугу з тепла. Всі працівники Енергоінвеста, вже попередньо практично робота проведена, така неофіційна, люди перейдуть, тобто з працівниками проблем практично не буде. Буде проблема з Черкасигаз і НАК «Нафтогаз» України, тому що там треба отримати IC-код, а в НАК «Нафтогаз» – ліміти. Яким чином це буде? Я розумію, що це буде дуже важко. Може, знову потрібно буде закликати населення, громадян для допомоги, тому що по-іншому нас можуть не почути. Але нам треба брати свої руки і нам потрібно брати без боргів. Борги ми залишаємо за Енергоінвестом, хай з ними судяться ці компанії. А ми з чистого листа розпочнемо.